суди проти Російської Федерації. Частіше інформуйте країну про те, на якій стадії знаходяться ці судові процедури. На жаль, треба визнати, що міжнародне право сьогодні таке, яке практично не дає можливості знайти юридично правильні механізми для швидкого і оперативного як відшкодування шкоди, так і покарання держави-агресора. Ну, от такий збудований повоєнний світ. Начебто є Організація Об'єднаних Націй, а в ній є Рада безпеки ООН, а там є десятки конвенцій. А у нас ще був з вами Будапештський меморандум підписаний. А ще у нас був договір про дружбу з північним сусідом. Паперів багато, толку тільки мало. Проте наше Міністерство юстиції знайшло всі можливі юридичні засоби і методи для того, щоб судити Російську Федерацію. У нас 3 позови в Європейському суді з прав людини проти Російської Федерації. Ми розпочали притягнення Росії до відповідальності за порушення конвенції, міжнародної конвенції ООН про боротьбу з тероризмом. Міністерство юстиції очолило процес звернення до судів українськими компаніями проти Російської Федерації з тією метою, щоб наказати Росію за незаконну анексію Крима, за захоплення Донецька і Луганська і відшкодувати відповідну майнову шкоду. І тому прошу Міністерство юстиції залучити всіх, кого можна залучити, в тому числі на пробоно, на будь-яких умовах, міжнародну спільноту і найсильніших адвокатів світу для того, щоб ми протягом найкоротшого періоду часу подали, в тому числі і від приватних суб'єктів підприємницької діяльності, максимальну кількість позовів проти Російської Федерації. Росія повинна понести покарання. Як геополітичне, так і економічне. Нема прощення за незаконну анексію Крима, за вторгнення в Донецьк, за вторгнення в Луганськ і за тисячі загиблих людей, які на совісті Путіна.